Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 серпня. Сьогодні у випуску. Жителі Есплонади вимагають звести садок, школу і паркову зону. На Краснопільщині розпочинається ремонт дороги із райцентру до Угроїдів. Владика Євлогій став першим митрополитом в історії Сумської єпархії Української православної церкви. В Українському домі відбулася творча презентація Сумщини. Будівництво школи, дитячого садка та паркової зони для відпочинку. У Сумах завершили консультативне опитування мешканців мікрорайону Есплонада. Люди майже одноголосно вимагають від забудовника звести об'єкти соціальної інфраструктури. У Сумах завершили консультативне опитування містян, що проживають у районі Есплонади. Протягом 2 тижнів комісія проводила анкетування, аби з'ясувати, скільки мешканців вимагають від забудовника та міської влади будівництва садка, школи та парку. Нагадаємо, згідно із затвердженою виконавчим комітетом першою чергою забудови, цих об'єктів соціальної інфраструктури у районі Есплонада не передбачається. Всього було зібрано 2469 підписів. З них підписи за 2453. Тому ми вважаємо, що громада, та, яка проживає і прописана на відповідному мікрорайоні, чітко сьогодні, власне, висловила свою позицію і думку. Ми хочемо окремий дитячий садок, ми хочемо окрему школу і ми хочемо окрему зелену зону для того, щоб цей мікрорайон був найкомфортніший для життя цих людей. Всі одностайно за таку забудову, оскільки щільність забудови в центрі міста Суми, ну, вона вже занадто велика. І та кількість людей, які буде проживати після завершення будівництва, вона не зможе реалізувати свої конституційні права на освіту, на дошкільну освіту. Отримавши результати, члени ініціативної групи розроблять проєкт, який внесуть на розгляд депутатів міськради. Проєкт рішення і депутати міської ради мають затвердити цей проєкт. За результатами затвердження цього проєкту ми сподіваємося, що результати затвердження стануть обов'язком для відповідних структурних підрозділів, а це і департамент архітектури містобудування, це і проєктанти, обов'язком для них включити у план забудови території окремий дитячий садочок, окрему школу, окрему зелену зону. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. На Краснопільщині після проведення тендеру розпочинається ремонт 7 кілометрів автодороги із районного центру до Угроїдів. За умови повного фінансування завершити всі роботи планується у жовтні. Так виглядає дорога, яка сполучає Краснопілля із селом Угроїди. Рух досить інтенсивний. На окремих ділянках водії скидають швидкість до мінімальної, аби об'їхати численні ями. Та тут неможливо проїхати. Якби ж вона була, тут одне направління залишилось однеї. Да, і повністю треба ремонтувати. З цим повністю погоджуються в керівництві Краснопільської ОТГ. Але, нарікають, громада коштів на серйозний ремонт таких доріг немає. Потрібна державна допомога. Дійсно, одне із тих питань, яке сьогодні, на жаль, не під силу громаді вирішити, це питання ремонту доріг, тому що це питання досить вартісне. І ми своїми силами, власним бюджетом, звичайно, цю справу з місця не зрушимо. Дуже приємно, що сьогодні всі різні структури долучилися, обласна рада, і обласна державна адміністрація, народний депутат, до того, щоб ми спільними зусиллями цю справу зрушили. Справу дійсно зрушили. Нині тривають останні підготовчі роботи до ремонту 7 кілометрів дороги Краснопілля-Угроїди. Масштаб робіт оцінює народний депутат України Олександр Сугоняко. Згадує про те, як непросто було добитися фінансування та подолати інші труднощі. Всього тендер на дорогу від Краснопілля до Угроїдів проведено на суму 56 мільйонів. Щоб зробити якісно, уже на сучасному рівні, повністю цю дорогу. На цей час є фінансування фактично на половину, так би мовити, дороги. 21 мільйон – це так звані митні кошти, які ще виділені. От вдалося виділити, вибити, якщо можна так сказати, ще в минулому році. Дуже важко проходив тендер. Там є свої нюанси. На об'єкті працюватиме субпідрядна організація «Сумимостобуд». Обсяг робіт дорожників не лякає. На 21 мільйон ми зможемо виконати покриття, щоб якісно, десь близько 2,5 кілометрів.
2,3, 2,4, там уже в зв'язку з якими ділянками, де фрезерування, де підсипка ЧПС, міст тут попадає також в ремонт. 21 мільйон, я думаю, що ми освоїмо до кінця вересня місяця. Якщо буде повна сума, якщо ми темпи нормальні наберемо, то до кінця жовтня ми цей об'єкт здамо. Народний депутат Олександр Сугоняко має намір добиватися повного фінансування робіт. Людям потрібно, щоб була зроблена дорога. Тому в вересні я буду звертатися до Кабміну, особисто до прем'єр-міністра і до керівництва Ковтодору, щоб додаткові кошти на будівництво дороги були все ж таки, щоб зробити повністю якісно всю дорогу. Щодо ремонту інших доріг Сумщини, зокрема ділянки Суми-Юнаківка, говорить нардеп, є штучне блокування тендерних процедур. Безпосередньо по відновленню фінансування дороги Н-07 безпосередньо звертався до прем'єр-міністра, але він запевнив, що якщо наші сумські дорожники, так би мовити, всі приберуть всі штучні перепони, то ці кошти будуть повернути. Тому це питання і до наших, так би мовити, керівництва облавтодору і керівництво області. З свого боку буду робити все можливе, щоб все ж таки сумські дороги будувалися. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, АТВ. Стрільба із пістолета та автомата, метання гранат, інженерна підготовка, основи мінної безпеки та перша медична допомога. Такі навички на Сумському полігоні освоїли начальники управлінь органів місцевого самоврядування, директори комунальних підприємств, керівники міст та районів, службовці обласної адміністрації. Як проходили навчання, дивіться далі. Військові навчання проводять для місцевих загонів територіальної оборони. Сьогодні керівники підприємств, голови сільських рад побачать, чим будуть займатися люди, яких вони подадуть до підрозділів територіальної оборони. А саме будуть відпрацьовані питання вогневої підготовки, метання гранат, обкатка БТРом буде, військово-медична підготовка і інженерна підготовка. Аби навчання проходили швидко та ефективно, військові підготували 6 пунктів підготовки, де навички поводження зі зброєю паралельно освоюють загони з різних районів. Перший пункт – стрільба з пістолета «Макарова». Тут вивчають будову зброї, правила поводження та техніку стрільби. Далі – автомати. Під час виконання вправ з автомата розгорнуто 3 навчальні точки – це безпосередньо будова стрілецької зброї, порядок рішення вогневих завдань та порядок прицілювання і безпосереднє виконання вправ стрільби зі стрілецької зброї. А третя учбова місія – це метання ручних протитанкових мінометаційних гранат і обкатка БРДМ. Справжній майстер-клас військового мистецтва демонструють професіонали. На полігоні майже 200 посадовців з різних районів. Усі вони виявили бажання увійти до підрозділів територіальної оборони, які формують в рамках загальнодержавної програми. Тут сьогодні проходять навчання загони Краснопільського, Білопільського, Сумського району і також міста Суми. Ми сьогодні зібралися керівним складом. Ми сьогодні обговорюємо питання організації і підготовки до самих навчань. Сьогодні ми також проводимо бойове злагодження серед керівників. До підрозділу територіальної оборони Сумського району входять більше 100 людей. Серед них сільські голови, керівники ОТГ, активні мешканці та керівник адміністрації. Я служив строкову службу, закінчив її старшим сержантом. Мої колеги по-різному, у кого як склалося життя, але саме головне, у всіх є бажання. Всі ми не на словах, а на ділі любимо неньку Україну. І розумієте, говорячи, здавалось би, звичайні слова, стою і мороз по кожі, тому що хто б міг 4 роки назад сказати, що ми, цілячись у мішень, уже знати свого конкретного противника. Одне з найскладніших завдань – кидання ручної гранати. Поки боєць в окопі, над ним проїжджає бронетранспортер, у слід якому і потрібно поцілити боєприпасом.
Подібні навчання в області проводять вже втретє, розповідає заступник губернатора. На даний момент присутні 174 особи, 99%, дві особи з поважних причин відсутні, один відрядження, інший у відпустці. Вражає, приємно вражає те, що майже 100%, це вже третє наше навчання на території області для керівного складу. Всі явка приблизно плюс-мінус 99%. Тому це дає нам впевненість у тому, що основні навчання, які будуть проходити у вересні-жовтні цього року, пройдуть на належному рівні. Рівень мотивації зашкалює. Тут присутні патріоти, керівники, які розуміють, що це таке, які, я не сумніваюся, подадуть якісний склад до загонів територіальної оборони Сумської області. Загалом в області сформовано 6 батальйонів територіальної оборони. В їх складі майже 4 тисячі добровольців. Зараз ми навчаємо навички бойової підготовки керівників в цих районах, щоб вже в составі бригади територіальної оборони, які навчання будуть проводитися 27 вересня по 8 жовтня, вже керівники були навчені і вже могли представити на ці навчання своїх підлеглих та жителів сіл та міст. У наступних заходах участь візьмуть майже 5 тисяч осіб. Навчання проведуть на Сумському, Глухівському, Роменському та Конотопському полігонах. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Перший митрополит в історії Сумської єпархії Української православної церкви. Такого титулу удостоєний владика Євлогій. До цього він був архієпископом Сумським та Охтирським. В сан митрополита, сьогодні зведений у Києво-Печерській лаврі, архієпископ Сумський та Охтирський владика Євлогій. Про це повідомив протоієрей Георгій Бавикін. Сьогодні, 17 августа 2018 року, в день 4-ї годовщини інтронізації, тобто поставлення на київський митрополітський престол блаженнішого Онуфрія, предстоятель нашої Української православної церкви, а він, наповнює, є 122-м митрополітом київським, починає з 988 року, з года крещення Русі князем ранопостольним Владимиром. Состоялося для нашої Сумської єпархії знаменательне событие в Києво-Печерській лаврі, в духовному центрі нашої канонічної Української православної церкви, за божественною літургією архієпископ Сумський і Охтирський владика Євлогій був возведен в сан митрополіта. Тим більше для нас це сугубая радость, тому що за всю історію Сумської єпархії ніколи архієрейську кафедру не займав митрополіт. Так що ми, звісно, від душі поздравляємо нашого владику Євлогія з цією високою наградою. Желаємо від Господа укріплення фізичних і духовних сил в ділі служення Матері Церкви і право правити Слово Христової істини. І спала еті деспота владика Євлогій. Митрополит Сумський та Охтирський Євлогій народився 1967 року в Одесі. У 90-х роках закінчив Одеську духовну семінарію і Московську духовну академію. Очолював Одеську семінарію, був призначений першим керівником Кременчуцької кафедри. У 2008 році був переведений на кафедру Сумську. У 2013 році зведений в сан архієпископа. Нині ж має титул другий після патріарха в православній церкві. Директор Інституту української мови НАН України Павло Гриценко і лауреат Шевченківської премії письменник і публіцист Михайло Слабошпицький завітали до Сум. Тут шановані гості домовилися із обласною владою про відкриття у нашому місті цьогорічного міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. А ще, користуючись нагодою, поспілкувалися із сумчанами. 9 листопада у День української писемності й мови у Сумах відкриється міжнародний конкурс української мови імені Петра Яцика. Про це під час візиту до обласного центру домовилися з посадовцями поважні гості. Заразом кияни влаштували зустріч із сумським читачем. Михайло Слабошпицький – людина в мистецьких колах, знана і шанована. До всіх титулів і регалій має ще одне – директор видавництва, тож сумчанам презентує книги. Поширення книжки української, поширення української літератури і осмислення її – це фактично озброєння сучасного українця тими ідеологами,
філогемами і тими ціннісними орієнтирами, які дозволять йому почувати себе вільно. І в цьому велика заслуга наших сучасних авторів. Імпровізована зустріч – невимушена розмова про літературу, смаки і мету у житті. Сучасному молодому українцю Михайло Слабошпицький бажає передусім не втрачати жагу до знань. Приходить який-небудь у рваних джинсах Стів Джобс чи Білл Гейтс, нікого нічого нема, $3 в кишені. І раптом кілька років він як ракета вилітає, інтелект, ідея, технології, відкриття. Уже не комбінати, не шахти дають, а от що значить знання. Олександр Вертіль, який ініціював зустріч відомих українців із сумським читачем, говорить, для нашого міста це знакова подія. Це два духовних велети, без перебільшення, і письменник, і науковець, що Михайло Федотович, що Павло Юхимович. Це прізвища, які не потребують роз'яснень і рекомендацій. Михайло Федотович взагалі унікальний письменник. Він автор величезної кількості книг, причому високохудольних, талановитих, різнопланових. Я колись порівнював його із таким, знаєте, широкозахватним комбайном, який бере не одну загінку одночасно, а 5-6-7. От, він прекрасний газетяр, він починав газетярем, журналістом. Це дві планети крупні. Імена їм Михайло Слабошпицький і Павло Гриценко. Читайте, цікавтесь, не пошкодуєте. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Мистецькі жнива Сумщини. У Київському міжнародному виставковому конгрес-центрі «Український дім» із великим успіхом пройшла творча презентація області. Експозиція зразків декоративно-ужиткового мистецтва, майстер-класи народних ремесел і масштабний концерт від кращих творчих колективів області зібрали багато відвідувачів, найвищих оцінок та овацій. Спеціальний репортаж зі столиці від наших кореспондентів. У столиці України, місті Києві, мистецькі жнива. Всеукраїнський творчий проєкт, присвячений 27-й річниці незалежності України. В Українському домі, в самому серці столиці, Сумщина, першої з областей держави, представляє свою масштабну творчу експозицію і великий святковий концерт. В Українському домі одночасно творчо звітують три області – Сумська, Чернігівська і Полтавська. Доземний уклін, що ви сьогодні помічаєте, оте справжнє – нашу національну культуру. Без чого немає українського народу, без чого немає української нації. Дякуємо, що ви сьогодні сприяли тому, аби справжні здобутки нематеріальної культурної спадщини, пісенної, прибули сьогодні до столиці України. Експозиція Сумщини наймасштабніша, є чим пишатись. Ми якісно вирізняємося з-поміж інших в Україні. А відтак ми можемо казати, що Сумщина є оригінальною, є гарною і дуже чудовою складовою нашої держави України. Насправді головна мета – показати, що Україна різнобарна, але вона єдина. І саме в цьому ми показуємо як і єдність, і в тому числі разом із тим є і відмінності. І те, що у нас є королевські рушники, якими пишається весь світ, власне, вони занесені до ЮНЕСКО, це показує про те, що на Сумщині напрочуд талановиті люди. Вони були, є, і я сподіваюся, що і будуть. Українці – це незламна нація, сила якої в талантах. Сумщина вразила столицю унікальною автентичністю і творчою багатогранністю. Важливо нам сьогодні бути тут першими. Я сподіваюся, що ми покажемо такий от майстер-клас з організації виставки, з концерту іншим областям, тому що нам є чим пишатись. Унікальні роботи, дійсно унікальні люди. Сьогодні все, що є найкраще, все культурне надбання нашої області. Сьогодні Київ може побачити тут і на виставці, і на концерті. Я сподіваюся, що наші земляки, які мешкають в Києві, сьогодні будуть тут разом з нами. І будуть разом з нами радіти нашим успіхам. Буквально біля кожної мистецької локації, яку представляють сумські майстри, від ранку десятки глядачів. За кожною експозицією велика праця зі збереження і відтворення культурної спадщини, говорить начальник обласного управління культури і туризму Олена Мельник. Ми готувалися до участі в презентації культурних надбань нашого краю на протязі двох останніх місяців. Сьогодні більше 300 учасників ми вивезли до столиці. Це питання і транспорту, і харчування, і інші питання, і костюми. Але жоден керівник міста і району не відмовив нам в тих проханнях, які ми
з якими ми до них зверталися. І тому я хочу подякувати сьогодні усім керівникам в Сумщини, голів районних адміністрацій, рад, відділи культури, без яких би просто було неможливе участь в цьому проєкті. Сумська область, ви погляньте, як це гарно, як це красиво, глибоко історично, змістовно. Ви гляньте, які вироби. І ви погляньте, як горять очі майстрів і майстринь. Це дійсно сьогодні свято, яким Сумщині потрібно і є чим гордитись. Масштабно і талановито так оцінюють презентацію економічного, туристичного та мистецького потенціалу земляки, що живуть у столиці. Мені дуже подобається, що назвали мистецькі жнива. Жнива – це вінець величезної роботи. І хотілося, щоб те, що ми мріємо, те, що ми хочемо, те, про що ми думаємо кожен день, щоб у кожного з вас збувалося, щоб ми були щасливими, щоб ми були заможними. Вам добра, довгих років життя і щастя. Гості презентації смакують органічні продукти і подовго затримуються біля народних майстринь. Сьогодні представлення культури, як говориться, спорту, молодіжі, все це дуже радує, тому що ми бачимо, что процесс, как говорится, культуры у нас не останавливается, который будет объединять вообще всех без войн и без проблем. Толерантности к культуре, дай Бог, мира и нашим сумчанам, и всем нашим землякам, украинцам. Після двогодинної презентації хендмейду від майстрів Сумщини до глядацької зали на свою творчу презентацію запрошують мистецькі колективи з міських і районних будинків культури, Сумського училища культури і мистецтв імені Бортнянського та Сумської обласної філармонії. Впевнений абсолютно в нашому успіху. Чому? Тому що здобутки, які є у нас в Сумщині, вони потенціальні і унікальні. А філармонія представлена сьогодні нашими солістами. Я думаю, що кожен твір, який сьогодні прозвучать у виконанні наших артистів, це дійсно така цілюща джерельна вода. Я думаю, що отримують насолоду всі. Концерт пісенних талантів Сумщини триває майже півтори години і завершується щирими оплесками вдячних глядачів. А всім, хто підготував столичну презентацію Сумського краю, за високий рівень організації, за особисту відповідальність, почесні грамоти від керівника всеукраїнського проєкту «Мистецькі жнива». Подяка висловлюється Мельник Олені, начальник управління культури Сумської обласної державної адміністрації, за організацію та участь делегації у всеукраїнському експо-проєкті «Мистецькі жнива-2018». Подяка висловлюється Даниленко Олександру. Дякуємо. Чекаємо вас сьогодні на сцені. Дуже мистецтво України. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А просто зараз дивіться прогноз погоди. Бажаємо вам гарних вихідних і до зустрічі на АТВ.